Країни Балтії закликали НАТО бути готовим до можливого вторгнення Росії. Естонія, Литва та Латвія написали спільну статтю, в якій розповіли про загрози для країн НАТО з боку Ерефії. Отож, Альянс має бути готовим до того, що Росія може розпочати екзистенціальну війну проти балтійських країн, прикриваючись, цитую, хуртовиною дезінформації. Про таке для The Sun Telegraph заявили провідні дипломати у Великій Британії, Естонії, Латвії та Литві. За їхніми словами, Росія може швидко розвернутися з України, аби вторгнутися в країни Балтії. Дипломати зазначили, що жорстокі дії російського диктатора в Україні викликають у цих трьох країн найтемніші спогади про окупацію за часів Сталіна. У виданні наголошують, що посол Естонії Вільяр Лубі, посол Латвії Івіта Бурмістре та так само тимчасово повірений у справах Литви Ліна Зігмантайде написали спільну статтю з нагоди 20-ї річниці вступу їхніх країн до НАТО, яка відзначається в п'ятницю. В цій статті вони зазначили, що вступ до Альянсу говорить про те, що їхні країни ніколи не мали сильнішої колективної безпеки, ніж сьогодні. Проте також ніколи раніше країни не стикалися з більш страшною загрозою, ніж зараз. Посли зауважили, що муки, які зараз переживає Україна у вигляді депортацій, тортур, геноциду, викрадення дітей та культурного старання пробудили в їхніх країнах власні найтемніші спогади і страхи. Швидше за все йдеться про радянську окупацію країн Балтії, яка почалася у 1940 році. Наші попередження про приховану і зростаючу загрозу зі Сходу були занадто легко відкинуті в деяких столицях союзників. Ми знали тоді, як знаємо і сьогодні, що лише колективна оборона може гарантувати безпеку в Європі. Нам не вистачало цього в 1930-х роках, і ми заплатили за це високу ціну, яку українці платять зараз. Ми чітко усвідомлюємо, що російська військова економіка і загартована в боях армія можуть швидко розвернутися з півдня на захід. Ми погоджуємося з оцінками розвідки, що гострий стратегічний виклик нашій обороні і стримуванню може виникнути вже через 3 роки або навіть менше. У нас на східному березі Балтійського моря мало природних кордонів, і нам немає куди відступати. Ну, але, знаєте, схоже, все більше країн дійсно готові не допустити цього, не допустити ще більшої ескалації і вжити для цього досі небачені заходи. Низка країн НАТО підтримали ідею Макрона і готові ввести війська в Україну. Принаймні, про таке пише видання Financial Times. Все більше союзників по НАТО підтримують ініціативу Макрона, який запропонував відправити війська Альянсу до України. Журналісти Financial Times наголошують, що подібні ініціативу активно обговорюють прифронтові країни Альянсу. Зокрема, в уряді Фінляндії зазначають, що відправка військ НАТО до України може змусити Кремль здогадуватися про межі західної підтримки Києва. За словами журналістів, ініціатива Макрона знайшла підтримку серед союзників по блоку. Очільниця, зокрема, уряду Литви Інгріда Шимоніте схвально прокоментувала пропозицію французького лідера, яка може створити стратегічну двозначність та змусити Росію замислитися про можливі наслідки. Крім того, міністр закордонних справ Естонії Маргус Цакна додав, що ініціатива Макрона змусила прокинутися, так би мовити, лідерів Європейського Союзу, яким наразі вигідніше виділити новий пакет фінансової та військової підтримки Києву, замість того, аби залучати свої війська до сухопутних операцій в Україні. Ну, а Фінляндія та країни Балтії, за словами журналістів, підтримують також ідею Парижа щодо того, що ЄС має відігравати більшу роль у спільних військових закупівлях та співпраці у сфері оборонної промисловості, маючи на це підтримку бюджету. Ну і разом з тим, вищевказані союзники скептично відносяться до посилення ролі Євросоюзу в обороні за рахунок НАТО.